Друзі, багато хто з вас цікавився, чи у нас є живі відеовідгуки наших студентів. Я прекрасно розумію, що хочеться побачити та почути людей, які стали на шлях трейдингу, і таким чином краще зрозуміти, чи це саме те, що вам потрібно. Тому ми вам підготували коротеньке інтерв'ю з деякими нашими студентами, яке має закрити багато питань тим, хто думає, треба мені той трейдинг і вчитися тому чи ні. Хотілося б, знаєш, таке перше питання тобі задати взагалі, чим ти займався до навчання, чи мав взагалі вже якийсь досвід у крипті, в трейдингу і так далі? До навчання взагалі працював на фізичній роботі, і така в мене була моя пожиттєва мрія була така, щоб працювати незалежно від мого місця роботи і незалежно від часу роботи. Тобто, що я працював сам на себе, коли захочу і звідки захочу. Та я займався я переважно за кордоном. Знаєш, різні фабрики, підприємства, бувало таке сільськогосподарські теплиці, деколи і сади. А в останній момент то було ніби як на будові. Отаке переважно будова, за кордон. Проте я досвіду не мав, але мав досвід в трейдингу. Тобто я торгував акціями, індексами, ETF-ами, але і більше як інвестування. Тобто long-term, daily trading або таке я не практикував. Чому вирішив прийти саме до нас? Що тебе зачепило? Це був якийсь вибір між декількома компаніями, чи ти зразу там побачив нашу компанію? Я побачив ваш стрім, тоді пам'ятаю, Юра проводив онлайн стрім, і теж він показував і розказував, що це таке. Мені сподобалось, що там на цьому стрімі було, сподобалось, як ви подавали цю інформацію. І тоді від вас менеджер, здається, ваш передзвонив до мене, я почав з нею говорити. Ну і відразу вирішив, щоб купувати у вас це навчання. Взагалі, чому вирішив прийти до нас саме на навчання? Що тебе зачепило? Ну, я так робив таку аналітику, знаєш, на цьому Ютубі шукав відео, дивився, аналізував. Багатьох було, що, знаєш, дуже багато води, а такого, щоб навчити, вони там показують, якийсь ордер, блок, ще щось, взагалі нічого не розуміти. І так замітно зразу, що ви стараєтеся більш відкрити для людей, для народу. Напевно, я був підписаний на 3 або 4 канали, і таке з них вибрав вас. Дивлюсь, що, вроді непогано. Досі я так більше дивитись відео ваші почав, і я зрозумів, що є досвід, гарний досвід, і мені подобається комунікація, мені подобається в Діскорді, як ведеться канал, мені подобаються відповіді. І тоді я взяв академію першої, онлайн. Як для тебе взагалі проходило навчання? От що тобі найбільше запам'яталося з навчання? Сподобалося, що було дуже багато матеріалу. Що дуже багато пояснювали. І також я мав цих 4 зустрічі онлайн тоді з тобою. Що не сподобалось, так вже тоді не дуже і пам'ятаю. Можливо, що тоді в мене було мало практики, бо тоді я дуже багато вчився, а я тоді мало практикував. Перше навчання ти проходиш, але досвіду тобі ще не вистачає. А вже потім, коли ти приходиш на академію, ти вже маєш трохи досвіду, ти вже розумієш, що ти хочеш, і потім просто виправляєш помилки, і ця практика якраз відточується, бо там дехто думає, що трейдинг то в теорії, просто там подивився курс, там нажав buy sell і все, але насправді трейдинг це навик. Як для мене, то з новачка, то інформації було багато про самі індикатори і, взагалі все таке, новеньке для мене було. Сподобалось, що була завжди підтримка. Що тобі невідомо, навіть там перша частина курсу, там є підключення самих програм, якими користуєтеся, та з VeloTradingView, і навіть що тобі не зрозуміло, тобі завжди поможуть. Повноцінна система, це Order Flow, повноцінна система. Ти ніби як бачиш кінцеву так картину, і ти вчиш і стараєшся. Онлайн-уроки поділені на розділи теж, так, знаєш, що не все так перемішано, поступово все йде. Хотів запитати тебе, як взагалі проходило навчання, і що тобі найбільше запам'яталось з навчання? Проходило дуже добре. В принципі, напевно, через те, що вже досвід був з трейдингом, іншими інструментами, то в принципі все було досить зрозуміло. Трошки, не трошки, а інший підхід, order flow, це нове для мене, в принципі. І мені було цікаво. Я вважаю ще, що мені пощастило з куратором, що був ти. Досить мені заходило і, в принципі, комунікація, і підхід, і досвід. Що мені найбільше подобається, що, в принципі, ви, і ти, Юра, і Бішко, ви еволюціонуєте, тобто не стоїте постійно на тому самому інструменті, тому самому підході. Що дивитеся, цей підхід краще працює, бектести якісь постійно, і
і навчаєте і студентів цьому. Наскільки тобі взагалі була корисна інформація, і чи вдалося ті знання, які були в навчанні, застосувати на практиці, чи ти зараз їх застосовуєш? Да, то, що було тоді, кажу, то, що було в першому навчанні, то теорії було дуже багато. Я дивився ці уроки, передивлявся по кілька разів. Я довірився цій системі, бо до цього в мене опиту не було. Я так собі сказав, що я буду довірятися вашій системі і не буду там думати, чи знаєш, вона щось не працює, а все, це напевно якийсь розводняк або ще щось. Я вчив і ніби як довірався. Хотів запитати тебе, що змінилось в твоєму підході до трейдингу після навчання? Як ти казав, що в тебе до цього був досвід на акціях, от що в тебе змінилось після навчання, як в тебе помінявся підхід? Я би так сказав, в мене з'явилося більше інструментів, щоб аналізувати ринок. Тобто якщо раніше я фокусувався на long-term investment, я дивився трошки інші показники, і я не дуже дивився на графіки. От зараз так я дивився більше на стратегічно, там на рік-два. Але зараз я вважаю, що просто з'явився якби додатковий багаж інструментів. Тобто я все ще також дивлюсь на щось так на фундаментальні показники, якісь з криптою це трошки інше, звісно. Але в принципі, інструменти з'явилися додаткові. Ти якби дивишся по-новому на це. Появилось набагато більше розуміння. Так як ти кажеш, що я собі це уявляв, типу, що я заходжу, нажимаю, просто купив, продав і все. Потім вже, коли вже прийшов на навчання, я розумію, що тут потрібно реально вчитися, бо тут без знання воно не вийде в тебе. У нас було навчання у форматі індивідуальних зустрічей. Скажи, чи взагалі ті зустрічі були корисні для тебе? І, наприклад, як би відрізнялося твоє навчання, якби ти проходив його тільки суто передивився курс без індивідуальних зустрічей? От як би ти собі це уявляв? І, наприклад, якщо ми порівнюємо це навчання індивідуальне, чи, наприклад, індивідуальне краще, чи, можливо, там самостійно краще вивчати? От що ти можеш сказати? Ні, думаю, що краще набагато з трейдером, того, що сам, все ж таки я роблю помилки, які я не замічаю на своєму досвіді. Мені здається, що я зробив правильно, але коли вже проходив з тобою ці додаткові свої там уроки використовував, то все ж таки, бо я допускав помилки, я робив щось неправильно. А мені здавалося, що я це робив правильно. Тому якщо хтось хоче навчання, то рекомендую саме з трейдером, тому що це набагато ефективніше, набагато краще. Дивіться, для мене було особисто, як на теорії вивчив, на практиці для мене, не знаю, може там комусь і виходить, для мене було складновато, бо це для мене таке новеньке, знаєш. От я було 2 уроки прийшло з куратором, я докупив ще 5, бо я побачив, що реально працює, коли таке особисте навчання для одного, це бомба. Так, з візуальними зустрічами, звичайно, це інший рівень. Онлайн він заходить багатьом, але треба мати дуже сильну дисципліну. Якщо ти все ж таки комунікуєш з куратором, в тебе є якісь відчуття внутрішнього, що ти повинен щось доробити. В тебе якась все рівно мотивація якась є більше. А коли ти сам, треба або мати дуже класну структуру навчання, повністю мати по процесу і дуже сильну дисципліну. Може, комусь воно заходить, але тут класно, що з куратором, коли ти працюєш, в тебе є реальний фідбек з точки зору досвіду куратора. На ринку є досить таки багато ком'юніті, які пропонують теж схожі послуги. І взагалі, скажи, чи порадив би ти навчання іншим, от саме в нас, і чому? Я вже порадив, у вас вже є мої яких я порадив, як мінімум 2. Один зі мною ж на академії, Влад. Другий мій співробітник, він трошки азартний, він взяв індикатори у вас на підписку на індикатори, але він не дуже слідкував стратегіям і він дуже сильно просадився на останній місяць. Як я казав, і зворотній зв'язок, і відкритість людей, вона цінна. Я вважаю, що це дуже цінно. Чому порадив би? Тут реально я навчаюся. Тільки головне, потрібно навчатися, а не просто прийти і просто собі сісти, дивитися в телефон і думати, що ви як це сказати, що воно прийде все саме. Такого немає. Тут потрібно сидіти і вчитися. На першому навчанні трошки халтурив. Думав, що теж воно там до мене якось прийде саме, але ні, на другому навчанні зрозумів, що потрібно сідати, потрібно реально вчитися, потрібно торгувати, набиратися досвіду. У вас дуже багато спілкування з людьми. Ви весь час безкоштовні уроки робите, так більш комунікабельні такі з людьми. Я би порадив, звісно, вас, бо я кажу, мав такий самий опит, так само вибирав між іншими каналами і аналізував і так не зробив помилку, бо навіть з перших кроків зразу ти питаєшся, що ти не знаєш, що ти виходить, тебе ніби йдуть за руку. У вас навіть є така
навчання, ці відео навчання дуже корисні, база. І я ні разу не пожалів, що знаєш, а може не треба було, може цей. І наостанок, що б ти сказав тим, хто ще сумнівається? Чи варто йти взагалі на навчання, чи вони, ті люди, які думають, що можуть там самі навчитися і так далі? Скажу з свого, знову ж таки, досвіду, як я перед тим, як купувати навчання, сидів, це дивився на Ютубі різні відео, теж дивився там різних людей. З Ютуба інформації корисної реально дуже мало. Це просто все таке, як називається, вода, як це всі зараз говорять. Да? Торгувати по тому, що вони розказують, воно реально не виходить. Блін, самому це тобі набагато більше часу піде. Якщо ти хочеш торгувати, і ти будеш сам пробувати інформацію шукати, і не факт, що ця інформація буде правильна. 100%. І тобі піде там, може, років 5-6, і то не знати, чи буде якийсь результат. А якщо є, наприклад, ви, що вже пережили ці ринки, знаєте всі нюанси, які маєте таку набиту руку, можна сказати, і розумієте цей ринок, і маєте повноцінну систему, то, очевидно, я би порекомендував вас. Я вважаю, що в принципі це індивідуально від людини. Я впевнений, що є люди, які самостійно можуть вивчитись повністю і дуже бути успішними в цьому. Але все ж таки, базуючись з мого досвіду, я вважаю, що коли тебе ведуть куратори, і в тебе є фідбеки, і в тебе навчають, є зворотній зв'язок, це просто скорочує час. Тут дуже важливо ще не тільки самі знання, тут важливо ще, я вважаю, емоційно і психологічно. Важка тема трейдинг з точки зору психології, треба мати стальні не тільки яйця, а стальні нерви. Так. Да, і тут, звісно, в цьому плані треба підтримка. Ще тема з ком'юніті, тому що коли ти один онлайн вивчаєшся, ти один, і це твій один досвід. Ком'юніті все рівно це краще. Ти ще дуже класно сказав за ком'юніті, ще можу додати від себе навіть так трошки, що ком'юніті дозволяє тобі подивитись на твої помилки під іншим кутом. Тобто ти іноді можеш думати, що ти зробив помилку через цю причину, але потім, наприклад, там отримувати на аналізі трейдів фідбек, чи просто скинути угоду, там запитати когось, тягнути, що тобі написали, і тобі скажуть, яка помилка, тобто що ти зробив не так. І іноді, коли ти сам, в мене це навіть була така штука, коли я сам торгував, ти навіть не знаєш, що ти помилився. А якщо ти знаєш, думаєш, що так, можливо, причина в чомусь іншому. Це теж дуже важлива штука стосовно досвіду. Дякую тобі дуже. Дякую тобі дуже за відповіді. Супер, все тоді. Дякую тобі за відповіді. Якщо ви теж хочете мати такі результати і пройти навчання по трейдингу за стратегією Order Flow, залиште заявку в описі під відео, щоб дізнатися усі деталі.